Але весь цей вернісаж Гаспида мерзлякувато проносився в часі, і були у дзеркалах тих чорних й тремтливих прокушені упирями колись розкішні плечі красунь, іменитих і придорожніх, але й ті й інші були, на жаль, давно не свіжатинкою. А щодо запахів, то смерділо від цих мерзотних видінь вже не гнилям, а пересипкою трухлявою. Хоч і йшли вони то під полонез та хахоньки, то під мазурку та хихоньки, та зиску від тих танців нікому в світі вже не було. Сам Гаспид гнівався, вибагливому карнавальчику ніскільки не радіючи, ані тобі масок гідних, ані блиску від кастинга костюмного, одні застиглі пики безшкірні та гримаски гуняві. Адже Гаспидові, кого б він тільки до себе не наблизив, такому б і попиці для більшої перестороги не давав, залишалися тільки облизні примарні. Та який сенс бити трухлявого мерця, і по якій такій пиці, адже це все одно, що ляпати гумовим м'ячиком по воді. Бум, сплеск, цок, кок, шмок, і розсипався в прах, тьху йому на все це. Самі тільки слимаки гнилотні де-інде бризнуть на різні боки та перемажуть без міри накипом мерзотним, але і ті тут же зітруться на порох і безживний потрох мертвячий ген аж до бісової мамки. Теж мені бризки шампану в шампіньйоновий суп. Та велика хазяйка все ще, мабуть, цідить свій терпкий біскайський кофій. І ото кава, і ото велика хазяйка. Та ніж це вже сама Мар'яна пакостна мерзотно сміється і хапає третього підкопитка сатани за худющу, розтерту під ошпореним сідлом шию. Саме на цьому сідлі, що й гріх казати, і упорхнула в трубу Мар'яна пожартувати, побешкетувати заради однієї наруги. І на що їй здався той міршавий маленький лейтенантик. Лейтенантику тому вже і справді час в люлюбай, а розгнузданій Мар'яні тільки б гуляти. Пензликом з козячої шкіри відновлюємо пики, харі й морди, навіть тим, хто не лорди і не має погорди. Весело прохрипіло з-за дзеркал в міру кепське дзенькотіння. Де й оце і мені взяти б козу на мозольні вазеліни? Захвилювалась Мар'яна, і щоб коза та була 3 роки недоїною. Де оце, де? Звісно де, на базарі у Никодима, зареготав від душі третій підкопиток сатани. А це був він. Якщо вірити кухарсько-адресній книзі, то за паспортом цей хрупчий хвоститься як брик під задрикович чортохватько. В серпні, обурилася Мар'яна, звідки цьому зимородку проклюнутися? Хіба він виповз свій радикуліт прогріти на призбі, чи не так? Радіокуліт, золотко, а з ним і мігрень через затінки в пень, незлобиво відповів Рикович, візуалізуючись з кудлатою козою і з худим вим'ям. Зрозуміти б тобі, мила, що як тільки земля репнулась, зразу ж Чорнобиль вискочив. Звідти я козулю оту і згріб, для тебе і пестив. Певно, молозивом козячим вдавишся. Не вдавлюсь, хрінодіду, а оклигаюсь. Тоді й кровочка людська до мене через жили проб'ється, бо без молозива козячого не бути мені ні палкою, ні пристрасною. Присмокталась до кволого козячого вим'я і стала сьорбати несамовито. Замекала з переляку коза, горопашно осунулась, зжалася і виздохла. Йшов дід Іван Драний жупан, побачив козячий череп, начепив на держак, держак прилаштував до кавуна, хряпнув кавуном по пузу, змайстрував з усього того кобзу, довго і нудно струни намотував, де тільки й брав. У кого шмат волосся, у кого дивний голос, у кого житній колос, та все на поруху. Заграв на кобзі, заскиглила та замекала. Підбігло мале циганча з бубном, підладився до них Гусейн Гуслія, людина-оркестр, вчора ще Хусейн Зульфія, а завтра Хачик Харитонов з густим баритоном. Заграла музика, мало місця. Взялась під боки Мар'яна, ні дати, ні взяти, чисто наречена з тіста печена. Третій підкопиток сатани в небо здійнявся і від неподільної пристрасті завив, заскиглив із дерев'янів. Кровиці мені, кровиночки. Замекала в унісон з кобзою хвойда Мар'яна, зблідла, як скисла сметана. Хто глянув би, отетерів. Сип з обличчя зійшов, волосся надбало неонового блиску, очі, світло сатанинське. Кровиці. Завила, і впав перед нею третій підкопиток сатани з обіцянкою примножити старання. Поклялись один одному як міцне подружжя, свиснув посланець Гаспида, з усіх навколишніх пам'ятників позлітали штани. Час до шабашу, але не стало в Мар'яни сприту, їй би крові попити. Стала синіти і пучитись, крові їй хоч крапельку. Кровиці, крові, кропи кропива, затягла своєї Мар'яна. Зойкнули кривіт дзеркала і поторощилися, полускалися, мов насіння, та не згинули, а тільки страшніш за колишні стали. Ледь за північ проходив трубою Вадим, молодий, статечний, дівкам приємний. Зі стелі труби палає неон, на стінах якісь нерівні затінки корчаться, ніби від саперних лопат. Від випитого де-не-де голову ледь веде, думки мружаться, або бредуть не до ладу. Вадим тому й не радий. Одна думка чомусь настирніша за інші. Яку чудосію можна впіймати на фунт дощових хробаків, порубаних саперною лопатою? Раптом чує, щось з нечисті прямо з тіньової зони якось стиха варнякає. Хоч і не по собі стало, а прислухався. І почув. На фунт дощових хробаків, порубаних саперною лопатою, скоріш за все можна спіймати самку синього кита або сірого кашалота. Останнього можна і приручити. Ледь що не так, тріснути по голові саперною лопатою, щоб не заважав належному дресуванню. Це вже Рикович. Йому тільки й залишається просторікувати, бо легалізація затягується. Як ні крути, а повсюдно не вистачає суспільного темпераменту, теперішні людці щось не ті, прагматичніші за колишніх. Явиш свою зовнішність з усіма наростами і кламирогами й дещицею, як тебе тут же в кунсткамеру запроторять, і почнуть по світу возити, показувати, наживаючи капітал на самому тільки безгріхів'ї, бо де ж тут з ким злягтись чи напаскудити знатно, коли на вулицях і в переходах одні дурики з кросвордами замість роботи. Слава Гаспидові, хоч у трубі тих бевзів немає. Тут все єдино, маклер ти, байда або піжон, і на біса ти сюди приволікся. Чи музикою упитися, чи кавою отруїтися, пожебракувати, погендлярити, чи просто очі зірвати по всіх невідомих закапелках, або просто кровиці людської скуштувати і потанцювати із реготом з кимось через дорогу навприсядку. В трубі головне – шерстність, а в ній найголовніше – самому себе збагнути і ні в чому собі не відмовляти. Не збагнеш всього – загинеш, будь ти хоч і сам Гаспид, а чи третій підкопиток сатани, а чи Гаспида посланець найперший. Головне не втрачати кебети. Труба є труба, назвався порномаклером, продай сексопільніші марення театральним розповсюджувачем, продай фунт лицедійства на годину та сутенерничай в акторок, а коли насправді представляєш інтереси підпільних борделів і пуфів, то тримай ніс за вітром. Професійна полуничка любить крутих хлопчаків в розкішних гавайських підштаниках з голими литками та округлими біцепсами та ще й тугесенькими гаманцями, а щодо молоденьких сексі, то навіть не намагайся їм пудрити мізки, всі ці прищуваті німфетки самі по собі кого-небудь із плебсу упіймають для любощів скоротечних. Таким тільки не заважай, і вони з'являться перед світом найогиднішим чином. Все чесно, все зафігони, їх і грошима не назвеш, намалювати таке можна тільки зі злості. От і дорвались, домалювались усі ті, хто віддав, що за цю дрібноту купиш мов дульок дрібних, хіба що сухої локшини, присохлих курячих кубиків, засушених крекерів і змарнілих дам. А все тому, що за дрібні гроші дріб'язок і дістанеш, а велике табло вивозиться ешелонами за бугор. На такому розгардіяші чому б нечисті не розгулятися. От і гуляє, от і шикує шантрапа шпанькувата. На цей світ нечисті хто-небудь та й нарветься. Взяти хоча б Ірен. Здавалось би, другокурсниця худінституту візуал з образною уявою, цілком могла б і зрозуміти, куди носа пхає. Та чому це вона раптом до самого асфальту пригнулась? Здається їй, що блищить на асфальті срібна каблучка з топазом, та це ж сам Рикович, ну, той що Никодим, за завданням Гаспидового посланця, тому що дурносвітство блюде підлі мережі розставивши, а ловить ніби на золотеньку каблучку. І не дарма, бо не каблучка то зовсім не каблучка. Тільки підняла, як тут вже під пахвами неначе перехопив і стиснув її тугий металевий обруч, хоч і ні в року той обручок, в общазі від заздрощів всі як є передавляться, ну просто повний відпад, ось тільки під грудьми, мерзота, чомусь тисне щосили. Ірен обмацує обруч тонкими довгими пальцями рук, підструменить у неї з лоба, під пучками дівчина виявляє величезного кажана. Ох же й велетенська ця погань, на такому б як на дельтаплані геть звідси до дідька лисого полетіти, та тільки дельтаплани нині ширяють хіба що над однією ходосівкою, там єдина в своєму роді аеротусовка відчайдушно крутих хлопців і зачеплених вітром панянок. Панянки пурхають на рівні з кавалерами, обтискуючи дюралеві ручки поручні, а ця величезна сволота чіпко обтискує її власні груди, а крила. Це хіба не вони обвивають тіло обручами з неземного металу і не дадуть ані видохнути, ані продихнути. Ірен неначе не помічає, як присмокталась до неї безкровна голодна тварюка. Коли назустріч з нічної темряви вийшов Вадим, дівчина була непритомна і майже не дихала. Вадиму все ж здалося, що вона ледь-ледь дихає. Слабка надія, але можна перевірити. В кишені спортивної сумки виявилося наталчене люстерко. Треба ж, після тренування перейшла та з ним до любощів, відверто прямо в душовій обхопила ковськими руками за мокру спину втомленого за 2 години атлета і після палких пестощів віддала йому себе чи скоріше випила його в собі. В роздягальні їх речі виявилися перемішаними. Начудила, перевернула все шкереберть і з легкістю зникла, оповита світлими радощами втомленої вакханки. Він, перемога, загнуздала, осідлала, розквасила, змусила пролитися на її руки волосся, губи в лоно та на широкі стегна й точені литки. Навіщо їй тільки було потрібне таке от тренування? Де там першорозрядницям з елітного фехтування? В усякій іншій баб'ячій справі давно вже в майстрах, та тільки від її майстерності саме почуття випитості та до того чудернацька метаморфоза, мов однині і не Вадимом він був навантаженим земснарядом, то зі злості брав усе, що під руку підгрібав, свою сумку, її налобну пов'язку, свій светр, її косметичку, виявив, вилаявся, вишпурнув, всілякий дріб'язок розлетівся по роздоріжжю.